Так, да? Ну, скажите, пожалуйста, а ви дані свіжі, тільки що? Так, давайте ми зараз визначимо, будь ласка, на нашу вимогу, покажіть посвідчення свої, свої так. паспортні дані, якщо, або посвідчення службові. Та ви що, ви навіть не будете показувати свої посвідчення? По першій просьбі. Молчи, ми ждемо першу вимогу. Ми ждемо групу всю. На першу вимогу. Подойдите, на минуточку, я вас дуже прошу. Пожалуйста. Они же закроются. Ну, чтобы вы задохнуться там в своих испарениях. Если бы мы хотели, то мы бы не открывали. Что вы говорите? Так мы сами. А вы же говорили закрыть вообще. Ой, ладно, все, я не хочу даже. Да они сами даже не знают. Посвідчення не дає не суддя, не посвідчення. Ні правила, нічого. Фіктивні поліцейські не надають посвідчення, кажуть, що звертайтесь з запитом, тоді вони надають. Ну, ми не те саме, вона нічого, ну ти долетів, Мені папа дзвонив раз 5, будив мене, я говорю, да, встав. Я не пам'ятаю, як я сказав, що я встав. Кому?